тому що це, в принципі, прискорює швидкість роботи. Ми, ну, він їде, бачить, що качан протягує, значить звів. Починає зверху набивати, розвів трішки. Це від 700 до 1100 гектарів, щоб, ну, як мінімум там відсотків на 80-90, а то всі 110 вона відбилася в перший сезон. Ніж би у нас редуктор стояв по центру. Але Т-подібний редуктор дає змогу отримати максимальну швидкість та максимальну низьку висоту зрізу. По ціні це, можна сказати, українська жатка, але зірочки в даній жатці самонатяжні, металеві. Металеві, їхній термін служби десь в 3-4 рази довше від пластику. Як правило, люди, беручи нову жатку, хочуть її від, ну, максимально швидко відбити. Привіт, друзі! Мене звати Даценко Микола. Я з компанії Harvest Group. І на битві агротитанів 2020 ми представляємо турецьку жатку Unicorn від компанії Acturk Makina. Потужність комбайну в даній жатці передається редукторами на ланцюги та на ріжуючі елементи. Якщо ми поглянемо, дана жатка адаптована під комбайн John Deere вже відразу. Муфта обгону знаходиться на кардані, це здешевляє ремонт, в принципі, та запчастини можна знайти в будь-якій нормальній конторі, яка займається карданами. Це якщо у нас часом згорять тут фрикціони. Фрикціони порядка 50 гривень, це ніскільки. А тут редуктор? Тут редуктор і тут редуктор. Вона передається. Виходить, ці жатки, вони універсальні. Кронштейн вже зроблений. Ну, зараз вона адаптована під John Deere в силу рамки. Але якщо це буде Lexion, то редуктори будуть стояти тут. На цій же рамі. Тут редуктори перекрутяться і буде проводитися для Lexion. Єдине, що для Lexion буде стояти інша гідравлічна муфта з електроклапанами під два виходи. Жатки робляться в Туреччині. Жатки ці робляться в Туреччині. Вони повністю відповідають кресленням і запасним частинам та комплектуючим відомого італійського бренду Fantini. Ці жатки продаються під брендами Acturk, Unicorn, Fantini та Concinella. Ми ж їх імпортуємо під брендом Unicorn. Принцип роботи даної жатки старий і давно відомий. Стебло кукурудзи подрібнюється в рядку, а вже далі редуктором добивається позаду. Тут знаходяться те подібні редуктора, де ми бачимо, що кожен рядок приводиться від одного редуктора. Рядок і подрібнювач. Редуктора відключаються, і також тут знаходяться муфти. Якщо в нас часом щось ми вхватимо тим чи іншим подрібнювачем, то спрацює муфта і нічого не розірве там. Але якщо ж все-таки щось розірве, то запасні частини на дані редуктора, на подрібнювач і на основні редуктора, вона завжди є в наявності. Вони поставляються разом із жаткою, то з цим проблем не буде. А які тут муфти стоять? Там така стоїть шестерня під пружиною. У нас вона просто є на вітрині, що коли в нас йде удар, то по шестерні під конусом вона підскакує вгору. І, ну, і буде працювати. Ну, в принципі, на кукурузі вона не спрацьовує. От ми молотили зеленчак такий, що сьогодні ми не молотили, ми сьогодні сілосували. 38 вологість. Угу, то да. Це, ну, запах пішов після силосного комбайну. Так, тут запасні частини, як я вже сказав, ну, і комплектуючі даної жатки, тут стоять європейські підшипники. Якщо там дуже швидко надано, де Бог він зламається, то вони завжди є в наявності, ну, в будь-якому автомагазині. Давайте ми його відкрию і покажемо. Зірочки в даній жатці самонатяжні, металеві. Металеві, їхній термін служби десь в 3-4 рази довше від пластику. Єдине, що потрібно, завжди слідкувати за ланцюгом. Є живі люди, хто експлуатує ці жатки вже по 2700-3200 гектарів. І заміна була лише ножів подрібнювача після перевернення та ланцюгів. А так, в загальному, підшипників ще не міняли. Ну і люди ходять по наймах, вони їх би готували максимально, щоб вона не ламалась.
Далі, ширина міжрядь кукурудзи регулюється в нас гідравлічно. З іншого боку жатки знаходиться табло, щоб оператор з кабіни бачив, на якій в нього зараз саме ширині знаходиться відкриття. Це за тягарі? Так, це знаходиться тяжка, ось гідроциліндр. І в нас, ну, в даному від Джона нам треба папа-мама там тільки на їхній плиті маленькі муфти, щоб він міг регулювати право-вліво, розводить, зводить. Тому що це, в принципі, прискорює швидкість роботи. Ми, ну, він їде, бачить, що качан протягує, значить звів. Починає зверху набивати, розвів трішки. Ну. Принцип Т-подібного редуктора в нас залишаються якби трішки довші куски кукурудзи, ніж би у нас редуктор стояв по центру. Але Т-подібний редуктор дає змогу отримати максимальну швидкість та максимальну низьку висоту зрізу. Тому що в нас подрібнюється в рядку, а стебло кукурудзи подрібнюється в рядку, а редуктором ми вже добиваємо позаду. Дані жатки ще можуть агрегатуватися шнеками боковими для полеглих культур та прижимами. На даній жатці для виставки прижимів немає, вона адаптована тільки гідравлічно. Наскільки така жатка дешевша від конкурентів відомих? Дана жатка коштує 24 тисячі євро з ПДВ. Це, як по ціні, це можна сказати, українська жатка, але ножі і комплектуючі тут іноземні. Я нічого не хочу сказати про вітчизняне виробництво, ну, багато в чому хотілося б мати краще. Якщо подивимось на ріжучі елементи, то ріжучі елементи в даної жатки італійські. На кожному ножі Made in Italy з наплавкою. В принципі, наплавка дає можливість прискорити термін експлуатації, збільшити термін експлуатації як мінімум на рік, а то й на два. Тому що от сьогодні хлопці були, ножі без наплавки, сезон і викидаєш. Ножі з наплавкою перевернув. Ну, сезон-два відпрацював, перевернув, так само відпрацював. Тобто в два рази, як мінімум, ножі таки довше ходять. Капоти даної жатки зроблені з високопрочного, як він називається? Ну, це не поліуретан. Да. А знизу тут металічний, так? Да? Да. В носочках у нас тут впаяні металеві пластини, щоб не зношувались носки. Тут вже якраз очистилось. Так, так, так. А капоти в нас пластикові. Якщо подивитися, то капоти усилені, в моменті, де в нас падає качан кукурудзи, капоти усилені жестянкою, що, в принципі, збільшує термін їхньої експлуатації, ну, до нескінченності. Все залежить від того, як де і хто буде на ній працювати. Як давно ви ними займаєтесь? Жатками даними ми почали займатися в цьому році. Вибір впав саме на неї, ми займаємося ще послугами по збору врожаю. І ставало питання вибору нової жатки, тому що беушна жатка все-таки є беушна. Ніхто беушного нормального, як правило, не продає. І кількість відмов у беушній жатці набагато більша, ніж би це була нова. І вибір впав саме на неї, тому що багато наших клієнтів, які експлуатують теж купу кукурудзяних жаток, почали говорити: Коля, зверни увагу на актюрк. Я поїхав до одного, поїхав до другого, передивився, відзняв. А який наробіток? Наробіток 1500, наробіток 2, наробіток 3200. Жатка як нова, капоти цілі, капоти ніде не витерті. А що міняли? Та нічого не міняли. Ножі перевертали, ножі міняли, ланцюги міняли. І все. На дану жниварку йде гарантія 2 роки. На раму, на редуктора. Тобто, якщо щось зламається по вині виробника, то ми замінимо це без проблем. Ще ці жатки комплектуються шнеками для полеглих культур. Ну, це як опція, замовляється окремо. Жатки є в наявності, термін їх поставки близько 2-3 тижнів. Останню жатку ми привезли за 14 днів.
адаптується відразу. Вона й фарбується. Дана жатка йшла під John Deere, тому вона йшла зелена. Якщо вона буде йти під Case, буде йти червона, буде йти під New Holland, буде йти жовта. Тобто в них немає якогось одного кольору, вони всі під який комбайн адаптер, під такий колір і фарбують. Так, виходить, бренд Актюрк, як правило, вони роблять тільки жовтим. Актюрк або Афантіні тільки жовтим і пишуть чи клеють свій логотип. А бренд Юнікорн, вони фарбують в колір, ну, замовляємий колір, і далі вже, ну, ми їх забираємо. Це під Lexion у нас прийшла була в колір Lexion, зараз під Johnny прийшли були зелені. От якщо подивитися на дану жневарку, позаду вже в всіх жневарках йде заготовка під притоптувачі рядків. Ми подивилися на їхню ціну, якби не побачили економічної доцільності в декількох сотнях євро купувати їх за кордоном. А як правило, їх можна зробити самим десь в районі 1000-1500 гривень, використавши мотоциклетну пружину та листок металу. Те, що я говорив, ширину міжряддя, да? Оператор бачить з кабіни відразу на оцьому показчику, то йому це зручно, навіть якщо він там щось десь призівав, він подивився, а де воно в мене, повернув і все. Замовлені треба обов'язково вказувати, до якого комбайна? Бажано, ну щоб менше гратися болгаркою і електродами. Тому що, а ну, що міняється? Ось, наприклад, жатка йде, да? Якщо прийшла жатка до John Deere і треба поставити на клас. Ось оце в нас ось все, на ній надітий адаптер під John Deere, плита, ось внутряк. То під клас, там йде, ну, під кожен циліндр, да, так якби підтримувачі, то там трішки, ну, просто самому треба переробляти. Так, мене... Плита оця приєднувальна. Да. Що ще? Редуктора треба міняти? То обороти ж класи трошки інші, то виходить, що, ну, бажано поміняти редуктора. Да. Ну, в мене є люди, які взяли були класовську, поставили на Масея 8-го року. То він собі там вирізав плиту, зробив кріплення, а редуктора не міняв, просто теж підняв сюди. Тут виходить, що оці редуктора, вони універсально крутяться наданом сюди. То ми переставляємо сюди. Всередині кардан, який розводиться і зводиться. Ну, привід у Lexion, привід у старих Масеїв, у нас іде вгорі. А, тобто да. Щоб нас... оце саме кріплення міняється. Так. Щоб в нас не було куту, кута злому, тому що на будь-якому слабому елементі, все-таки це кукурудза, як правило, люди, беручи нову жатку, хочуть її від, ну, максимально швидко відбити. І, ну, дати їй максимальне навантаження. А максимальне – це від 700 до 1100 гектарів, щоб, ну, як мінімум там відсотків на 80-90, а то всі 110 вона відбилася в перший сезон. То вона буде працювати, поки вона не ляже, так би мовити. То потрібно всі елементи прибрати, які можуть зламати. Всі елементи потрібно, ну, мінімалізувати кількість поломок. Ще чим цікаво, що в нас тут стоїть захист ножів не брезент, а стоїть металевий. Він, в принципі, вічний, тут десь 2,5 двоєчка метал. Єдине, що потрібно правильно виставити носки, щоб регулювати нормально з комбайна висоту зрізу жатки. Тому що от зараз на битві тут 20-20, ми 2-3 рази, чи то в нього права сторона трішки падає, і він, що не зайде, і в нього права сторона трішки пуф упала, він почав гребти нею як культиватором. То вирівнюємо, ну, він вже там далі трошки приподнімав, а всі ж на виставці хочуть, щоб висота ж була як цей, як яєчко, не було нічого. А по факту ж зріз буде все одно 15-20 сантиметрів, хоч крути, хоч не крути, зріз буде правильний. Ще що цікаво, що на відміну від там певних німецьких виробників, натяжні зірочки тут стоять такі собі рогатці. Якщо в нас вилетить підшипник, то зірочка в нас нікуди не дінеться з болта, в нас і ланцюг нікуди не дінеться, ланцюг не зіскочить, не полетить собі далі туди між рядки, все лишиться тут, заторохтить, комбайнер почує. Ось так воно тут це. Жатка відразу комплектується стримувачами качанів, це те, що ми йдемо, і відразу їх комплектуємо гідравлічно.
Ну, дану жатку ми собі ставляємо на 96-50 СТС, то в нас іде ще наклонка старого образця, в нас нема гідроплити, то вона мені обійшлася трішки дешевше, грубо кажучи, і клієнту вона обійдеться трішки дешевше, тому що не потрібно платити 600 євро саме за адаптацію. Ну, найдорожча адаптація – це класовська, а джоновська вже трішки дешевше. Ну, з того, що я пройшовся навіть тут по ринку БУ в Україні, що навіть плиту джоновську можна взяти за 7-6 тисяч гривень, нам потрібно лише дві муфти задіяти. Це все одно дешевше, ніж 600 євро, як пропонує виробник. Як ви бачите, що обмолот краще у роторного комбайна на кукурудзі. Нічого дивного, він під це проєктувався. Запитання? Також нагадую, якщо є бажання подивитися будь-яку жертву ще раз роботу, підходити до представника компанії. В цій зоні нас чекає ще дві точки демонстрації. Наразі у нас серед поля така зрозуміла ситуація. Стерня велика, маленька.